маємо розуміти, що б там не розповідала російська пропаганда та мешканцям Криму, очевидно, що все це залишиться такою собі казочкою з російського телебачення. А справа безпосередньо на лінії бойового зіткнення і події, які будуть відбуватися на теренах Криму, вони критично будуть відрізнятися від тієї картинки з російського телебачення. Ще один дуже важливий аспект, на який я маю звернути увагу, це те, що, скоріше за все, росіяни під час течі з Криму пограбують там все і вся. Ми таке бачили на території Харківської, Херсонської областей. Ми бачили, що робили росіяни під час втечі з території Київської, Житомирської, частково Чернігівської та Сумської областей. Думаю, що така доля спіткає і Крим. Буде пограбовано, скоріш за все, все і вся. Бо інакше росіяни не можуть себе поводити, аніж як варвари. Але в будь-якому разі, після звільнення Криму буде процес стабілізаційних дій, відновлення стало безпечного життя.